Двоє людей загинули і майже 30 поранені у масштабній автомобільній аварії в Нідерландах. Напередодні ввечері близько 150 автівок одночасно потрапили в ДТП під час години пік. Біда сталася через сильну негоду, яку свідки описали як раптову стіну туману. У ліквідації наслідків аварії були задіяні десятки поліцейських і рятівників, а також півсотні машин швидкої допомоги. До ранку дорога була закрита в обох напрямках.